шоу «Мир чи війна?». Тиждень до виборів, і у цій частині нашої програми ми поговоримо про всенародне опитування президента та місцеві вибори. Так, нагадаємо, 25 жовтня, у день голосування, Володимир Зеленський вирішив спитати українців про 5 питань. Власне кажучи, ви зараз бачите їх на нашому екрані. Питання перше, чи підтримуєте ви ідею довічного ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах? Чи підтримуєте ви створення вільної економічної зони на території Донбасу? Чи підтримуєте ви скорочення кількості народних депутатів до 300? Чи підтримуєте ви легалізацію канабісу в медичних цілях? Чи підтримуєте право України на використання безпекових гарантій, визначених Будапештським меморандумом? Трохи пізніше ми проведемо власне опитування серед наших глядачів з кількох питань. А поки в мене питання до гостей нашої студії, напевно, Анатолія, до вас, обіцяла дати слово. Взагалі, отакий опитувальник – це законно чи не є це агітацією за тиждень до виборів? Смотрите, дорогие друзья, понятно, что грядут выборы, и президент в очередной раз хочет, использовав свое имя и свой, якобы думает, высокий авторитет, чтобы как-то повлиять в сторону свою. Понятно, что это фактически первое испытание для команды «Слуг народа» после того, как прошли и президентские, и парламентские. Что же они стоят на сегодня? Что в сухом остатке? Но я считаю, что это очень опасная игра, затеянная президентом. Я не знаю, кто ему это подсказал. Надеюсь, не начальник разведки в это самое английской. Но я примерно догадываюсь, кто этот карнавал будет оплачивать. Ну, во-первых, согласно Конституции мы знаем, что народовластие может быть или через парламент выборы, или, скажем, всенародный плебисцит. Кстати, по референдуму и закону про референдум до сегодняшнего дня нету, хотя президент говорил, что он один из первых будет при его приходе. Он забыл просто свое обещание. Такого опроса нигде не предусмотрено. Почему сказать, что это полностью незаконно, вот просто сказать, да, нельзя. Но это точно не конституционно. Ведь нужно, чтобы кто-то считал. Нужно, чтобы это воспринималось не как манипуляция, а действительно, что это действительно, сколько, кто и так далее. У меня вопрос, кто это оплачивает, все это дело? Ведь стоит бумага, кто-то считает и так далее, стоят и так далее. Люди. Сказали, почему? У вас есть ответ, кто оплачивает только что. Почему? Так я же хочу сказать. Так зараз, вот там четвертый вопрос в этом всем, как бы казалось интересным, да? Я думаю, что так себе думаю, что именно лоббисты легализации наркотиков, они оплачивают, потому что настолько важный вопрос сегодня для Украины в той ситуации легализации каннабису и так далее. И так далее. В лекувальных целях. Вы знаете, если оно будет легализовано именно в этом плане, то в нашей коррупционной стране что будет с ним? То же самое, что как завезли пилотный проект когда-то, это самое... метадона и так далее, где на каждом углу продается и прочее, прочее, прочее. Но это такое. Если сказать кратенько по каждому пункту, то первый вопрос довечного увязывания про коррупцию, мне просто вызывает смех это. Да вы хотя бы выгоните коррупционеров с работы. Мы только в первой части вот говорили, что все сегодня энергетика построена на коррупции, на предательстве, на сдаче украинских интересов и суверенитета в этой сфере в энергетике. Выгоните, прекратите коррупционные схемы. Он хочет на популизме сыграть о том, что я как забочусь, как я хочу с вами посоветоваться. С посадки, господин президент, уничтожение коррупционных схем. Вот ответ, вот что вы должны делать. За полтора года ни одного, никого. Второе, экономичная зона створения. Да вы сначала мир туда принесите. Нужно было сделать полноценные выборы на нашей территории, не мотивируя тем, что там якобы опасно. Сегодня там не так опасно, там просто существует бизнес на крови. Каждый пропуск оттуда в Украину на подконтрольную территорию 1500 гривен, которые делятся между той же гражданской войсковой военной администрацией и двумя силовиками. Вот в чем причина, а не то, что опасность, кровавый бизнес. А если бы там прошли нормальные выборы, местная власть, которая была избрана народом, они бы прикрыли бы это все, и мир бы был бы,
і все остальное. Ці запитання, чи вважаєте ви прихованою агітацією? Ну, звісно, я вже сказав, звісно же. Зараз зводимося до суті питання, про що ми проговоримо. Почули вас, Олександр Качура, «Слуга народу». Я правильно розумію, що у монобільшості зараз готують спеціальний законопроект ухвалити, аби легітимізувати оце опитування президента. І у вівторок проголосувати за 5 днів до виборів. Такий законопроект має місце, я є автором цього законопроекту. Профільний комітет рекомендував парламенту прийняти в першому читанні. Ну, розумієте, що між першим і вторим – це 14 днів, підписання спікером, потім президентом. Технічно реалізувати його невозможно. Це був один із можливих варіантів, щоб Центральна избирательна комісія могла проводити такі опроси. Но ми прийняли рішення не тратити ні копійки, я як представник команди можу сказати, на проведення такого опросу, хоча партія «Слуга народу» не має до цього ніякого відношення. Я думаю, что президент Зеленский, который является автором этой идеи, является автором этих вопросов, он озвучит, кто оплатит. Это будет форма, скорее всего, общественной организации, и те люди, которые поддерживают и идею и президента Зеленского, и члены команды президента, они оплатят это. Я не могу сейчас утверждать, потому что партия «Слуга народа» являється суб'єктом избирательного процесу. Тобто ви будете оплачувати і роботу волонтерів? Ну, це ж треба поставити людей на дільниці, так? По своєму определенню не можуть оплачуватися ніяким образом. Ну, а яким чином ви будете залучати людей? Ну, це ж робота. Може, люди безкоштовно? Я не займаюся цим процесом. Ми нікого не привлекаємо, як партія. Партія «Слуга народу» – суб'єкт избирательного процесу. Добре, хто тоді організовує це? Вона не має права ніякого відношення к цьому мати. Партія не організ и команда президента. Вот, по поводу, Ирина, я хотел бы здесь, если можно сейчас завершить, потому что в чем сейчас обвиняют президента? Президента обвиняют в том, что он допускает то, что нужно посоветоваться с народом Украины, вы представляете себе? И то, что те решения, которые примут во время опроса, они потом будут политически имплементированы президентом и приняты соответствующие решения. Ті питання, які стоять, вони однозначно актуальні. Я думаю, що люди зроблять свій вибір. Ми зараз про них не говоримо, ми про метод говоримо. Тому що, ну, якщо зараз ці політичні партії почнуть ставити питання на виборчих дільницях до виборців, в них таке саме право. Всі не зможуть. По поводу закону, останній ремарка, може ви знаєте, хто заплатить? Всім не можна. Очевидно, що у нас, ви бачите, такі бздури можна робити тільки президентові. Кілька ремарок. Перше, якщо у президента є зайві гроші, або в «Слуг народу», направте їх на боротьбу з ковідом. Порошенко, якого ви всує любите згадувати, к місту, не к місту, за час пандемії 100 мільйонів гривень передав для того, щоб закупити 167 тисяч захисних костюмів. Да. Досі дякую за це. На Фейсбук. Я би просила вас мене не перебивати. Це дві культури просили. Політичні. Бачите, ні, нові обличчя і олдскул. І, власне, досі 200 лікарень в усіх регіонах України за це дякують. І говорять про наступне. Якщо в Зеленського є зайві 2 копійки, нехай забезпечить масками, в тому числі членів ТВК, які зараз підуть на ці дільниці, це будуть люди сидіти по кілька днів, там, рахуючи нові важкі бюлетені антисептиками, і про це ніхто не подбав. От якщо у «Слуги народу» є зайві кошти, треба їх спрямувати туди. Це питання номер один. Друге, от перше запитання – боротьба з корупцією. Так насправді будь-яке незаконне фінансування, будь-яке опитування – це вже є корупція. Безумовно, президент має радитися з народом. Для цього треба більше спілкуватись народом, а не ховатись від народу за дверями, конче заспи, за цими кортежами і таке інше. Але тепер дуже кілька важливих речей. Народ, 73% українців дали Зеленському велику владу. І вони його наняли як слугу для того, щоб він якісно виконував свої зобов'язання. В нього є право законодавчої ініціативи. Якщо Зеленський хоче пожиттєво за корупцію, в нього є відповідний апарат. Він має подати законопроект до парламенту. В нього є монобільшість, яка не оці бздури буде голосувати в першому-другому читанні, а прийме законопроект про корупцію. Ми почитаємо як опозиція. Якщо ми будемо вважати це правильний законопроект, ми проголосуємо. Те саме законопроект про вільні економічні зони. Президент хоче такий законопроект, будь ласка, зареєструйте його в парламенті. Ми його прочитаємо. Але от люди добрі, всі мільйони українців, які проголосували за Зеленського, ви тільки вдумайтесь, ви дали йому довіру, ви дали йому посаду, ви дали йому Банкову, ви дали йому кончу заспу, ви дали йому кордон.
тепер теж. А він не в змозі написати законопроекти. Він тепер до вас іде, говорить, так ви мені скажіть, що мені робити. Так як ти не знаєш, що тобі робити, і ще й на ти спілкуєшся з усією країною, не треба було йти в президенти. І останнє питання. Дійсно, президент може запитувати що завгодно, але мова йде про місцеві вибори. І місцеві вибори, вони стосуються тарифів, інфраструктури, питань міст і містечок. Не треба все це розбавляти питаннями, які не мають жодного відношення до місцевих виборів. Ви хочете провести опитування? Ви ввели зараз систему Дія. Запустіть по системі Дія і щодня проводьте опитування. Хороший президент, поганий президент. Це дешево, це сердито. Це до цього є довіра, до цього є, це державна інституція. А це, послухайте, якісь мальчики і дівчатки десь там стануть в подворотні в умовах ковіда. Крас, червона зона, половина міст. Та нам треба все зробити, шановні колеги, щоб це були безпечні вибори. Щоб наші виборці одягли маски, взяли антисептики, прийшли на виборчі дільниці, проголосували, щоб там було безпечно. Не утримувати їх зайвої жодної хвилини. А те, що ви робите, це є... Ну просто давайте ми послухаємо всіх, бо ви у нас один без монобільшості, будете потім відповідати на свої зрителі, ті, які по другу сторону. Дуже коротко. У нас в Конституції є така стаття 69. Я советую всім присутствующим її прочитати, в якій написано, то, що може відбуватися, в тому числі і комунікація влади, простими словами, и народа Украины через выборы, референдумы и другие формы. Так. А эти другие формы являются опросы. И те, кто этого не сделали, они просто завидуют сейчас, потому что они же этого не сделали, и сейчас надо критиковать сейчас выборы. Тут же ж питання, чому це саме в день выборов, чому це не завтра? Потому что люди, те активные люди, которые хотят менять что-то в стране, они придут на участки, и те же активная часть населения нашего, граждан, сделает свой выбор и примет решение, и примет участие в вопросе. Это очень логично. І тут взагалі не знаю, що ми говоримо. Дякуємо, почули вас, повернемось. Я таке чувство, що я нахожусь в сумасшедшому домі і слушаю бред. При всьому уваженні к Олександру. Президент являється президентом полтора года. Парламент вже працює більше года. Президент за все це время не удосужился принять вместе с парламентом закон о народном волеизъявлении. Вы его приняли в первом чтении. Так я вам напомню, что там говорится о том, что на референдум может выноситься по вашему закону только один вопрос за год. Кроме того, вы совершенно там не предусматриваете местные референдумы. Вы даете людям 5 вопросов, непонятно о чем. У вас в руках, президент нам все время говорил, и международному сообществу, у меня один прокурор, второй, у вас НАБУ, САП, СБУ, куча других правоохранительных органов, вы вообще с точки зрения борьбы с коррупцией абсолютный пшик, при этом вы задаете вопрос людям, давайте введем пожизненное заключение за коррупцию. Что такое коррупция в крупных размерах? Как вы ее определили? Два вопроса, которые задаются в отношении Донбасса и в отношении 300 депутатов. В отношении 300 депутатов Медведчук спрашивал еще в 2000 году. В отношении Донбасса это тоже был наш проект 2015 года. Почему вы их не взяли? Не, в отношении каннабиса это просто смех. Взять на местных выборах, вы рассказываете о том, что вы за счет каких-то средств президент, он должен вспомнить, что он президент страны. Если вы хотели действительно решать эти вопросы в рамках опроса населения, это нужно было сделать действительно референдумом. Те вопросы, которые... Это не те вопросы, которые на сегодняшний день волнуют людей. Во всяком случае, каннабис, я в этом точно уверен. Вы должны сделать те шаги, спросить у людей в отношении того, готовы ли они устанавливать мир путем переговоров или не готовы. В отношении тарифов я являюсь жестким оппонентом госпожи Геращенко. Но у нас совершенно права, нужно было задать вопрос в отношении тарифов. То, что вы спрашиваете, это издевательство над здравым смыслом. Мало того, то, что вы собираетесь проводить за счет непонятно каких денег, ЦИК даже не знает о том, что это будет проводиться. Члены избирательных комиссий, как это будет технически организовано. Это бред, я прошу прощения, бред сивой кобылы. Мне стыдно за такой подход президента, мне стыдно за страну. Сделайте нормальные законы, сделайте нормальный референдум, спрашивайте у людей то, что им нужно, а не издевайтесь, не пытайтесь передернуть ситуацию, потому что вы проигрываете местные выборы. Вот давайте как раз про ситуацию на местах зараз поговорим. У нас есть прямое включение, вот буквально за тиждень до выборов, что зараз відбувається на местах. Зараз мы будем говорить с участницей перегонов, это Тетяна Кучер, яка є кандидатом у голови ОТГ міста Українка, Київська область. От скажіть, будь ласка, от з якими проблемами стикаєтесь ви, члени вашої команди, станом на зараз?
Доброї ночі всім, вітаю всіх у студії. Хочу всім сказати про те, що які зараз взагалі кричущі порушення, окремі випадки виникають у нас на місцях. В першу чергу я би хотіла розказати про те, що ще до початку передвиборчої агітації кандидатка від провладної партії «Слуга народу» розпочала свою виборчу агітацію. Тобто, як це було? 18 вересня прямо на центральній площі біля міської ради було проведено відповідний мітинг, там, де закликали голосувати за дану кандидатку, а постанова територіальної виборчої комісії про те, що вона є взагалі суб'єктом виборчого процесу, була аж 25 вересня 2020 року. Зрозуміло, що це грубе є порушення відповідної виборчої агітації. Також відповідні маршрутки з вже логотипами даної кандидатки, з закликами щодо вибору саме її, вони курсували містом до того моменту, поки вона не була офіційно визнана кандидаткою від даної партії. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що можна відповідні логотипи, наклейки робити тільки після того, як буде постанова територіальної виборчої комісії і, відповідно, відкрито виборчий фонд. Це один випадок. Другий випадок – це те, що взагалі нами зафіксовано, є офіційні матеріали. Пані Тетяна, ми зрозуміли, якого типу порушення. Розміщення. Скажіть, будь ласка, ви зараз чули нашу дискусію от з приводу п'яти питань президента. От яка ваша думка і що кажуть у вашому містечку, в Українці? Ну, я хочу в першу чергу звернути увагу на те, що зараз саме важливе питання – це питання, звісно, у нас забезпечення здоров'я людей, тому що це основа взагалі, яка закладена в Конституції України. А ми ж самі прекрасно розуміємо, що забезпечити такі умови в період коронавірусу дуже взагалі важко. Тим паче у нас зараз обмежено майже усе. У нас рекомендують приходити без дітей, своїми ручками, своїми масками. І при цьому я вважаю, що взагалі, ну тут ще достатньо і так мало місця на відповідних дільницях для того, щоб там ще були додаткові люди. Тобто тут в першу чергу треба дбати про здоров'я населення, оскільки ми знаємо, що у нас зараз введено нові епідеміологічні зони, і вони якраз вже погіршують відповідний стан, який був раніше, тому що у нас, наприклад, була жовта зона ще недощодавно. Пані Тетяна, ми вас почули. Дякуємо за вашу думку. Почули, дякую. Зараз давайте все ж таки наші глядачі проголосують з декількох питань і далі будемо обговорювати. Власне, наші глядачі, вони всю програму дивляться. Це українці, це не 100% репрезентативна ну, от режисери точні, так, 36 людей. Українців, але це люди з України, різних соціальних статусів. Чи чуєте ви нас? Добрий вечір. Ми так. Заздалегідь попросили людей приготувати картки для голосування. Хто які має, синя – це картка, яка каже «так», «підтримую», або якщо у вас червона картка, це означає «ні», «проти». І ось перше питання до аудиторії. Чи підтримуєте ви створення вільної економічної зони на Донбасі? Синій – так, червоний – ні. Прошу голосувати. Ще раз повторюю запитання, чи підтримуєте ви створення вільної економічної зони на Донбасі? Прошу голосувати. Ми бачимо результати. Зараз наші редактори рахують відповіді у відсотках. І незабаром ми побачимо ці цифри на екрані. А поки одразу просимо, друге питання. Дякуємо за результати першого запитання. І одразу друге. Значить, чи підтримуєте ви ідею легалізації канабісу в Україні? В медичних цілях. В медичних цілях. Повністю синій – так, підтримую. Червоний – ні, не підтримую. От. Голосуємо. Для медиків так чи ні питання, за легалізацію канабісу те, в медичних цілях. От що ви зараз робите для хворих. Це буде... Підраховуємо ось, власне, голоси. Да, ми бачимо голоси, теж редактори наші рахують цифри. За все буде відповідно. Так, побачили. І ще до початку цього ефіру ми спитали людей, які, власне, сьогодні нас дивляться, як взагалі вони розуміють поняття вільної економічної зони. Я пропоную зараз послухати відповіді звичайних людей. Свободна економічна зона.
Ну, что-то с экономикой, с финансами. Это, возможно, зона там, где можно свободно продавать и покупать товары какие-либо. Я просто не совсем знаю, что это за понятие. Это зона, свободная от налогов, как это я себе представляю. Свободная торговля. Зона с нулевым оподаткованием. Ну, это что-то связано со свободной экономикой. Без понятия, честно говоря. Обыкновенный пустырь, далеко. Если хочешь заниматься, пожалуйста, вот там тебе и место. Думки різні, ми бачимо, кожен по-своєму розуміє це поняття. Пан Каплін давно вже тягне руку, тільки коротко, будь ласка. Дивіться, ну, мабуть, дуже просимо. Головна місія Зеленського була, його поява, в тому, щоб об'єднати українське суспільство. По строкатим кольорам карток, які ми бачимо, ми можемо констатувати, усі 5 питань 100% розділять українське суспільство. І це буде суттєвий крок назад. Назад. Друге. Що потрібно було запитати президенту Зеленському у своїх громадян, у своїх виборців, для того, щоб об'єднати українське суспільство? Перше. Чи згодні ви з тим, що комунальні платежі в сукупності повинні не перевищувати 10% від доходу родини? І це б об'єднало українське суспільство, і всі проголосували за, і побігли б на ці вибори обов'язково, і навіть, можливо, в заслугу народу в останнє в житті проголосували. Друге. Чи готові ви, щоб весь український газ, який добувається на території Полтавської, Сумської, Харківської, інших областей, там, де він є, віддавали по 2,50 українцям, як це записано в Конституції і в законі про комерційний облік газу, обіг газу? Два. Третє. Чи готові ви підтримати ідею президента Зеленського, аби мінімальна пенсія була не нижче 5000 гривень? Вдумайтесь, це не так багато, всього 200 баксів. Четверте. Чи готові ви підтримати ідею президента Зеленського, щоб мінімальна зарплата була не нижче 10000 гривень, була проведена демонополізація, деолігархізація і так далі? І коли за децентралізацію ще б запитали? І ось це б об'єднало реально людей, і це б реально створило умови для того, щоб люди прийшли на вибори. Чому ви не хочете робити? Відповідаю, чому. Тому що ви хочете погратися із простим українським народом у таку собі небезпечну гру в заманювання на виборчу дільницю в умовах пандемії і так далі. Бо вже нічого з того, що ви пропонуєте як політична партія, на жаль, не працює, не приваблює українського виборця. Будьте чесними з виборцем. Запропонуйте ту програму, яка би кореспондувала з тими обіцянками, які ви давали. По зарплатам, по пенсіям. Запитайте у молодих людей, чи згодні ви за те, щоб гарантували перше робоче місце для молоді. Закінчив школу, закінчив вуз і отримав. Сережа, я тебе доповню ще один вопрос. Вот скажи мені, на фоні медицинского канабіса, на фоні медицинского канабіса, чого зараз не спросити у людей про вакцину? Про вакцину, так. Существующую російську вакцину. Ну, наприклад. Готова? Але давайте, у нас же є результати. У нас же є результати опитування. У нас вже є результати опитування. На перше запитання, чи підтримують люди вільну економічну зону, 69% наших опитаних підтримують, 31% проти. І я прошу, 61 підтримує. 61, перепрошую. 39 проти. Проти. І по другому питанню я прошу режисера повторити мені результати дослідження. Хто не розуміє, що 29% підтримують легалізацію медичного канабісу і 71% проти. Розділяємо. І останнє, можна я додам? Тобто у нас і більше не буду, відповіді нас турбувати. Дуже коротко, у нас ще не говорили. Пан Каплін, закінчуйте, питання. Будь ласка. Тільки що на вашому місці, шановний колега, був пан Лерос, да? Герос. Герос. Герос, да. Правильно ви говорите прізвище, я вас прошу. Давайте до суті, я вас прошу. Я запитую вас повторно, його запитую вас, для чого ви обкрадаєте пенсіонерів і інших простих людей? Відмініть, будь ласка, своїм законопроектом рішення брати комісію з платіжок, коли люди платять за комунальне. От ви, прогресивний народний депутат, будь ласка, не гіпнотизуйте пана Качура. Розвернулися до нього. Про це у день виборів. Це давайте дамо можливість відповісти, Богдан Бондаренко, у нас некоторі людей коротка репліка. Но в то же время все, что озвучил господин Каплін, это так функция государства, это так понятно, мне кажется, это вообще не стоит даже обговаривать. Это нужно делать, а не ставить вопросы. Погоджуємось, треба робити, ну,
Окей, Богдан Бондаренко. Мені здається, що це п'яте питання буде, куди ви поїдете з України потім, якщо оці чотири питання, які пан Каплін прозвучав, поставити в Україну. Давайте ми. Про Конституцію, ну, в Конституції про 2,50 немає, там, ми розуміємо, то цього не звучить. Питання полягає в 2,50, так що Конституція буде. Надра належить гражданам України, народу. Атмосферне повітря також. Сьогодні був присутній експерт, який підтвердив, що собівартість видобутку українського газу, і я, до речі, як людина, яка в цьому розбирається дуже добре, підтвердив. Пане Сергію, давайте, у нас ж тема інша. Зараз ми про тарифи вже поговорили. Мені здається, ми зараз пропустили декілька факторів, які були цікавими. Перше в того, що, ну, мені здається, повністю знято питання, чи буде 25 жовтня вибори. Ну, тому що якось дуже сильно, я 3-4 тижні слухав про те, що парламент скасує вибори. Ну, мені здається, питання знято про те, що його цього не буде. Друге питання, це з технологічної точки зору, за цей тиждень, який зараз триває, настільки вдалося команді президента переключити фокус уваги на все, що хоче, ну, просто на своє питання з усіх тих проблем, які були до цього, що, мені здається, з технологічної точки зору це було найкраще рішення, яке можна зробити. А від третє, чого відволікли? Прошу? Від чого? Від будь-яких питань, пов'язаних з того, що не подобається. Насправді так. От ці от персонажі відволікли. Власне, мова про це є. Третє питання пов'язане з тим, що насправді ж, якщо ми розуміємо, що це все буде відбуватися поза виборчими дільницями, вже після голосування, власне, не буде містити агітаційної продукції в цьому плані, ну, я думаю, що жодна партія не заборонена і не скована в діях своїх, да, для того, щоб провести те саме. Ну, так як знайти ті самі гроші і ті самі, зробити ті самі екзит-поли. Якщо ми зараз говоримо про те, що ніхто не вірить, да, які результати будуть, які результати будуть, то вони можуть дозволити. Просування в цієї ідеї. Екзит-поли, насправді, кожна партія замовити собі приблизно з тих, хто присутній зараз тут, може. Але, ну, це з точки зору того, що зараз більше всього за тиждень обговорювалось. І насправді, знаєте, мене цікавить інше запитання. Якщо говорити про те, що збираються виносити, от я не до кінця розумію, от, ну, от 5 питань ці прозвучать, ну і що далі з ними робити? Деякі питання дійсно дозволять тобі мобілізувати виборця для того, щоб вони прийшли на виборчу дільницю. 300 депутатів і канабіс. Ні, якраз довічне пов'язання для корупціонерів. Це те, що об'єднує всі категорії виборців. Смертна кара, це буде наступне. Так от, питання полягає в тому, що, а всі інші питання, для чого вони задають? Питання в тому, що ти збираєшся з ними далі робити? Ну, особливо з Будапештським меморандумом. Оце мене цікавить більше всього, тому що я не бачу логіки в подальшому в тому, що ти отримаєш цими результатами. А як президент висловився стосовно того, що якщо не виконують інші сторони Будапештський меморандум, це означає, що ми начебто можемо теж не виконувати. І це був натяк на ядерний статус. Ну так якщо це натяк був на цю сторону, то без'ядерний статус України зафіксований в іншому документі, який не має стосунку, в принципі, до цього. Ну і здоровий глузд ще є певний, який нам не дозволить, власне, і інші нам не дозволять цей ядерний статус поновлювати. Про вільну економічну зону. Ну, це набагато складніше, ми побачили по самим громадянам, які відповідали. Ну, тобто, вони не до кінця розуміють. Це стандартна практика для опитування. І для таких складних речей, як вільна економічна зона. Ну, канабіс в цій історії, він, ну, простіший все-таки, більш зрозуміліший для виборця, пов'язаний, ти підтримуєш чи не підтримуєш. Тому, коли всі, знаєте, зараз кожен висловлюється і ходить, я точно знаю, для чого Зеленський це зробив, то мені здається, якщо сісти, почитати ці питання і подумати над ним уважно, не кожен розуміє, для чого робиться зараз Зеленський. От насправді в цьому історії. Мені здається, що особисто для нього, от просто як для людини, та не більше як для політика, йому реально цікаво, йому особисто, да? Цікаво дізнатися відповіді на ці запитання. А для чого робиться команда? Це просто робиться. Це вже питання інше. Так, дякуємо. Анатолій Бурміч, будь ласка, тільки всі коротко. У нас 5 хвилин дуже залишилося. Дуже має сказати. Очень коротко, да. І особливо Олександр. Постараюсь своєму колегу коротко ответить. Ну, во-первых, по Будапештский меморандум. Его уже столько перетирали и столько обговаривали. Хочу вам повторить и президенту, если он не знает, что он не ратифицирован ни одной страной, кроме Украины. Он не может в принципе выполняться. В принципе. Поэтому вот то задание, это действительно это просто манипуляции. Надо сначала изучить о том, что если бы он мог выполняться, он давно бы выполнялся. Это меморандум, не ратифицирован никем. И господин руководитель нынешней этой комиссии Кравчук это хорошо знает, подскажет президенту. И второе, вы правильно сказали, каждая партия может проводить такие опросы. Извините. Партия, а президент, он над партиями. Я хочу напомнить всем, что он над партиями. И он
президент всех нас, а не руководитель какой-то партии, и в рамках партии он проводит. Это что такое? И третье, положите смету на проведение этого. Мені дуже хочеться почути від вас відповідь. Що вам дадуть ці анкети від виборців? Що ви будете робити з тими відповідями? Просто озвучити чи що? Я так розумію, в цьому новому законі якраз мають міститись положення про те, що робити з результатами. Во-первых, ні одна із політичних партій, яка є суб'єктом избирательного процесу, не може проводити такі опроси. Точка. По поводу того, що ми будемо з цим робити, ми будемо імплементувати це в житті. Потому что это политическая ответственность. Если народ Украины определится в момент, когда будет опрос по тем либо иным вопросам, это значит, что нам нужно будет носить такие законопроекты и принимать. А для других политических партий, по 300 народных депутатов, которые хотели бы, наверное, чтобы 1000 было народных депутатов, а у нас для того, чтобы внести изменения в Конституцию, нужно как раз 300 голосов. Они, может, задумаются, когда люди скажут утвердительно то, что нужно уменьшить количество народных депутатов, тогда и поддержка парламента найдется. Знаете, абсолютно правильно зараз сказали, что, на жаль, Зеленский продолжает жить в сериале, а не в реальном жизни. І він займається виборами. Це президент воюючої країни, країни, яка потерпає від пандемії, а не країною. І насправді люди не зрозуміли, про що йдеться, що таке там медичний канабіс, що таке вільна економічна зона. Але найстрашніше, що президент цього не розуміє. Він же з папірця, що йому там хтось написав, прочитав і не роз'яснив це людям. І вибачте, будь ласка, такі серйозні запитання, від яких залежить доля людей, без роз'яснення, без інформаційної пропагандистської кампанії викидати, це просто безвідповідальність. Політика. Я хочу сказати, що тут є маса порушень закону. Зокрема, на референдуми забороняється виносити питання, що стосується такс, що стосується податків. Вільна економічна зона – це про податки. І якщо Зеленський не знає законодавства країни, про що ми говоримо? Дуже мало часу. Коротко, 30 секунд, будь ласка. Я хочу скористатися нагодою, звернутися до моїх полтавців і заспокоїти їх. Ніякі опитування президентів, прем'єрів і інших не змінить абсолютно країну. Нам з вами потрібно йти всім на вибори, вибирати нормальну міського голову і нормальні партії в міськраду, будувати додатково 24 дитячі садочки, 3-5 шкіл, будувати нові парки, сквери, дороги, тротуари і так далі. І ось це те, що ми можемо зробити, доки ці будуть біситися. Нам треба будувати найкраще місто в Україні. В рамках більшого будівництва все достроїмо. Дуже коротка репліка. Це все, що ви хотіли сказати. Я вам зараз хочу сказати, що, дорогі українці, президент обещал то, что он будет с вами советоваться, и он будет советоваться. Если это кому-то не нравится, те партии, которые не смогли принять ни один закон, который бы это позволял, референдум, никаких других законов, не советовали с вами 5 лет, потому что они считают вас глупыми. Мы такими не считаем. Ми вважаємо, що збиратель точно умний, і він определиться. Саме головне, щоб він по ночам не приходив. Я вважаю, що президент займається відкритими маніпуляціями. Ніякого відношення до референдуму ця тема не має. Президент намагається передернути ситуацію в преддверії місцевих виборів. Вопросы, которые обсуждаются, они не носят актуального характера. Спрашивать нужно совершенно другое. Спрашивать нужно совершенно не так, в другой форме и так далее. То есть я категорически против и не имеет это никакого отношения к тому, что президент советуется с народом. Это чистого рода политическая манипуляция со стороны президента. Дякуємо, пане Микола, Анатолій Бурміч. Господину президенту надо просто вспомнить свои обещания, те, которые он давал своим избирателям, благодаря которым он стал президентом. И вот ты посоветовался, выполняй. Ни одно обещание не выполнено. А теперь хочу обратиться к избирателям. Вы всегда голосовали, вас призывали, голосуй сердцем. Я вас очень прошу. Не голосуйте больше сердцем. Прошу вас, проголосуйте один раз умом. Дякую. У нас немає вже ефірного часу. Немає можливості. Ми дякуємо гостям нашої студії, дякуємо народним депутатам, дякуємо експертам, дякуємо всім глядачам, які дивилися нас. Побачимось рівно за тиждень. Наступної п'ятниці о 20:55. На все добре.